У вільний від роботи час вчаться нищити російські танки. Наявна зброя, фагот, метис і ручний протитанковий гранатомет. Мешканці Полтави відвідують безплатні тренінги, де навчаються вправно володіти зброєю. За допомогою симулятора вони вчаться прицілюватись, знищувати ворожу техніку. І відвідала цей тренінг наша кореспондентка Анна Морозова. Складемо руку на ударно-спусковий механізм. Поклали, пальцями затиснули запобіжник і тримаємо його, коли ми збираємося стріляти. У Полтаві цивільних навчають користуватися гранатометами та протитанковими комплексами. Професійні інструктори спочатку знайомлять учасників тренінгу з різноманіттям зброї, її особливостями та відмінностями. Військові – це ті ж самі цивільні. Тим більше, якщо ми говоримо про нинішніх мобілізованих. Нинішні військові – це не ті, кого виховувалися там з якогось кадетського училища. Це люди, які вирвані з звичайних підприємств. Тому цивільні також мають вчитися, і все у них прекрасно вийде. Не треба цього боятися. Після теорії на навчальній зброї закріплюють смартфони та вмикають спеціальну програму. Вона імітує ландшафт і приціл. Учасників тренінгу вчать наводити на ціль і нищити ворожу техніку. Крутимо ручку справа, крутимо ручку зліва. А потім запускаємо пуск. І центруємо. І воно працює. І все, і москвянина. Владислав – переселенець із Харкова. На тренінг із поводження з гранатометом та протитанковими комплексами ходить кожні вихідні вже місяць. Поки у мене є офіс, але навчатися все одно потрібно. В армії я не був, у Харкові мені відмовили потрапити до бойових дій, тому я вирішив тренувати свої навички. Пуск снаряду хоч і не справжній, але техніка прицілювання і пострілу така ж, як і на реальному полігоні, кажуть інструктори. Відвідувачці тренінгу Оксані впоратися з важкими механізмами було нелегко, але пішла на курси, щоб краще зрозуміти навантаження, яке відчуває чоловік, що служить у ЗСУ. Маховичок ми не залишаємо, ми все на все пальчик перед витягнемо. Не забуваємо, що треба керувати. Ракета летить туди, куди дивиться наш приціл. У мене чоловік з ЗСУ, якось, мабуть, спільні розмови будуть. Я також пробувала. Пробувала цю штучку, але не попала. Цілилась, не попала, туди ще не дійшла. Важкувата. Я думаю, це в любій справі це час. Час, навики. Такі тренінги тривають уже 4 місяці. Центр готовності цивільних Полтава щотижня оприлюднює розклад нових навчань. Інструктори кажуть, у разі мобілізації такі курси допомагають зрозуміти принципи поводження зі зброєю та пришвидшити навчання вже в бойових умовах. Анна Морозова, Богдан Проскоров, Полтава, 5 канал.